Враховуючи те, що з вчорашнього дня в Україні введений військовий стан, всі медичні служби міста переведені в стан підвищеної готовності для виконання завдань в особливий період. Що це означає? З вчорашнього дня припинена вся планова госпіталізація в стаціонарні відділення закладів охорони здоров'я міста Дрогобича та Стебника. Надається тільки ургентна невідкладна медична допомога. Всі сили і засоби приведені в готовність, всі лікувальні установи забезпечені необхідною кількістю медикаментів та перев'язувальним матеріалом, а також паливно-мастильними матеріалами. Для простих громадян це означає, що попасти в стаціонар з певних хронічних захворювань зараз буде неможливо. Надається тільки невідкладна хірургічна чи інша невідкладна ургентна допомога. Поліклініка, як Дрогобича, так і Стебника, працюють в плановому режимі, тому ви можете звертатися до своїх сімейних лікарів, до інших лікарів за консультаціями чи іншими видами надання медичної допомоги. Прошу мешканців з розумінням поставитися до вказаної проблематики. Крім того, хотів би повідомити про те, що завдячуючи нашим громадянам, станція переливання крові отримала в достатній кількості кров для переливання її в разі виникнення травм у наших військових. Прошу з розумінням поставитися і планувати такі візити з наступного тижня, з понеділка, контактуючи із керівництвом станції переливання крові для того, щоб не створювати черг і рівномірно розподілити забір крові для потреб військових. Також хотів би повідомити про те, що заклади охорони здоров'я міста Дрогобича та Стебника перебувають під патрулюванням загонів територіальної оборони для забезпечення правопорядку в круглодобовому режимі.